це я сьогодні ще тут. А вже за тиждень я повертаюся в Україну. І мені важливо знати, в яку країну повертаюся я і моя сім'я. От і все. Тому я тут. Ми завжди стараємося на кожні вибори приїхати в першій половині дня, тому що зазвичай завжди менше людей. Все організовано дуже чітко, немає черг, чудова реєстрація. Можна без проблем з паспортом прийти, отримати бюлетень і віддати свій голос. Це громадський обов'язок і насправді тимчасово змінити місце голосування, наприклад, з України приїхати у відпустку, це зайняло не більше, ніж півгодини. Я дуже люблю свою країну і мені це важливо. Так, я проживаю в Нідерландах, але я все ще українка, я дуже люблю Україну.